Голова Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак оглянув дороги та мости Закарпаття, на ремонт яких цього року було виділено кошти. Закарпатська область специфічна тим, що у нас, крім покриття, багато штучних споруд. От один приклад цього моста. Тут уже люди працюють практично 2 місяці. Раз на одну половинку проїжджої частини, щоб не призупиняти рух, тепер на другу половину. Розпочав інспекцію головний дорожник країни з відремонтованої ділянки М-25. Тут на відрізку між містом Чоп та селом Велика Добрень оновлено 16 кілометрів дорожнього покриття та 3 мости. На цю дорогу цього року виділили 150 мільйонів. Про пророблені роботи та якість асфальтного покриття звітують на місці. На кожному заводі у них є своя лабораторія. Крім того, що ми маємо свої контрольні, свою лабораторію, маємо дорожній контроль якості, який за нами постійно бере проби, провіряє нашу якість. Але вони працюють над своїм досконаленням прямо на місці виробництва. Ми приложили вдоль борта лапки і зробили лінійну каналізацію, вивели воду в канал. Лапки положені для того, що тут нету продольного уклону. Для того, щоб не ламати продольний уклон самої дороги і не робити горки, ми продольний уклон обезпечили лапками. Вони вроде як врівень лежать, але насправді вони лежать з такими... Дно лапка задає поздовжні поклони. Вони лежать з уклоном. Від колодця до колодця. І тому зараз тут працює водоотвод уже так, як треба, і вже було багато дощів, і тут завжди дорога суха. Більше 30 років ця важлива ділянка дороги не ремонтувалася, навіть зважаючи на те, що вона скорочує шлях до кордону від Мукачева на 22 кілометри. Сьогодні місцеві радіють оновленому автошляху та сподіваються на продовження ремонтних робіт і в наступному році. Тут, коли техніку навезли, люди всі ходили, вся села дивилися, що тут, що ж чудо тут у Добрені твориться. Таку красиву дорогу, такі водовідведення і таке, як зробили в нашому селі, то красота, то дуже радується. Закарпатська область, вона є дуже важлива. По-перше, для держави, тому що це ворота до України, а по-друге, тут мережа цих доріг вимагає капітального ремонту. А ми направляємо від 2017 року серйозні кошти на ремонт доріг в Закарпатській області. Рік від року зростає ця сума. В наступному році також будемо направляти серйозні кошти, щоб продовжити цей ремонт, тому що не можна залишити доріг без продовження. Тобто в цьому році, в 2017 році відремонтували, в 2018 році відремонтували наступні ділянки доріг і будемо продовжувати ремонт в наступних роках. В этом году суммарно на ремонт дорог государственного значения в Закарпатской области, а ремонты, я подозреваю, капитальные и средние ремонты, направлено более 600 миллионов гривен. Более того, при активной поддержке народных депутатов Украины Валерия Лунченко, Роберта Горвата и Василия Петевки было дополнительно направлено из дорожного фонда 200 миллионов гривен. Эти деньги пошли в первую очередь на ремонт дороги М-23, вот, а также короткого маршрута от Мукачева до Чопа, это дороги М-24 и М-25. Зробити зробили, а от вберегти асфальтне покриття від важковагового транспорту, який псує дорогу, не так вже і легко. На Закарпатті не працює жоден ваговий комплекс. Зловили були фури, які мали вагу 80, 100 і більше тонн. Після того, як пішла шум по пресі, як пішов шум на Укравтодор, тоді трансінспекція взялася за роботу і, слава Богу, навела більш-менш тим порядок. Чуть-чуть, ночі ходять. Але вони беруть і ночі ходять, і цілі автопоїзда. Як зазначив Славомір Новак, ще цього року планують запустити пілотну систему, яка допоможе визначати і в майбутньому штрафувати порушників. В цьому році ще до кінця року ми завершимо процедури закупівель автоматичної контролі вагової в Русі. Це буде перша в Україні така система. Ми робимо пілотну систему на в'їздах в Київ. Це буде 6 таких пунктів на в'їздах в Київ. А в наступному році ми плануємо розширення цієї системи на всю мережу доріг. Тобто, як в цьому році ми запускаємо, в наступному році вона буде працювала як пілотний проєкт на 6 таких пунктів. Ну, просто фура проїжджає, не зупиняється, вона є фіксована, є порушення або немає порушення. Як є порушення, є передача
інформації до відповідної служби. Служба зупиняє, поліція або трансбезпека зупиняє цю фору на дорозі і все. Це автоматична система. І вона має саме переваги. І з її важко домовитися на дорозі про взятку або інші речі. Серед оновлених доріг і ділянка М23 з сполученням Вилок-Велика Копаня. Ця дорога зачіпає напрямки одразу кількох міжнародних пунктів пропуску. Її головний дорожник також оглянув. Ми це називаємо маршрутний принцип. А маршрутний принцип – це нічого іншого, як тільки пріоритетні дороги, які ми відділяємо. І згідно зі стратегією 18-22, яку ми схвалили урядом цього року, на початку цього року, це першочергове завдання для нас – це з'єднати все обласні центри з собою. Тобто першочергове завдання – це міжнародні та національні дороги. Саме важливіше – це транспортні коридори і ті дороги, які з'єднують із контрольно-пропускними пунктами. Бо Закарпаття є своєрідним кордоном не тільки між Європою і Україною, а є своєрідним кордоном між українськими дорогами і нашими сучасними європейськими. І тому наголос ставиться на те, що розбудовувати дорогу потрібно від кордону до центру. І звертати увагу потрібно на Закарпатську область, як на саму область, яка має більше граничить з чотирма нашими європейськими країнами. У наступному році, кажуть дорожники, розпочаті роботи доведуть до кінця та перейдуть до ремонту доріг вже нових напрямків. Сезон заканчивается, но на следующий год планы довольно-таки оптимистичные. И планируем завершить ремонт дороги Чоп-Мукачево. Вот, также активизировать работу на оставшихся участках трассы М-23. Вот, и кроме этого, вполне вероятно, что начнем ремонт дороги Н-13 на территории Закарпатской области. Это дорога Львов-Самбор-Ужгород. А также самые проблемные участки трассы М-06. Это Львов-Стрый-Мукачево. Ужгород ЧОП, вот, которые уже исчерпали свой срок эксплуатации, нуждаются в ремонте. Кроме того, мы уже завершаем проектирование новой дороги в Закарпатье. То есть это будет первая скоростная трасса, которая должна соединить город Мукачево с венгерским автобаном М3. То есть по территории Закарпатской области эта дорога пройдет от Мукачево с обходами села Гать до перспективного контрольно-пропускного пункта на Україно-венгерской границе Дида. До слова, голова Державного агентства автомобільних доріг України Славомір Новак зазначив, що ще цього року для оновлення доріг Закарпаття буде виділено додатково 200 мільйонів гривень.